Міністерству юстиції вдалося до реформи одним із перших. В результаті скоротили кількість працівників органу. Зокрема, співробітників територіальних управлінь стало менше на 20%. Розформували виконавчу та реєстраційну служби. Адже до цього, розповідають в Тернопільському обласному управлінні юстиції, ці органи були малозалежні та контрольовані. По структурі територіального управління вона буде виглядати так. Начальник головного територіального управління, перший заступник, заступник, керівник управління Державної виконавчої служби і ще один заступник, керівник Державної реєстраційної служби, управління реєстраційної служби. Вони всі в структурі головного управління юстиції підпорядковані начальнику головного управління юстиції. Тут буде дієвий контроль, прозорість кореспонденції, прозорість скарг і реагування на них. Усі відділи Тернопільського управління юстиції внаслідок реформування згрупують в одному приміщенні. Ведуть дві додаткові посади – спеціаліст з протидії корупції та спеціаліст з внутрішнього аудиту. Та головне – спростять процедуру подачі та отримання документів для громадян. Відтепер люди зможуть звернутися за цим у Центр надання адміністративних послуг. Людина прийшла в ЦНАП, віддала документи. Там вже у нас є розроблений механізм, яким чином ці документи будуть доставлятися в реєстраційну службу, і на протязі визначеного терміну, день, два, п'ять чи десять, ці документи будуть доставлятися в Центр надання адміністративних послуг, і людині не треба буде їздити, шукати, де ці документи забирати, вона куди їх віддала, звідти і забрала. Крім цього, вказані послуги зможуть надавати нотаріуси, як державні, так і приватні. Тернопільське управління юстиції вже оголосило конкурси на заміщення вакантних посад. Інформація про це є на сайті відомства. Відтепер вимога досвіду роботи в держслужбі не є обов'язкова.